Шановні, я хочу привітати вас і вас познайомити з прекрасною людиною, Зоєю Мозговою. Вона проживає в Василькові. Я з нею познайомилася, з нею спілкування – це просто щастя. І це людина, яка приносить щастя усім, усьому світу, кого бачить навколо. Я хочу сказати, щоб ви почули якісь слова чи побажання для усіх людей від Зої. Зоя, скажіть, будь ласка, що ви можете побажати усім людям? Зараз всім бажаю тільки здоров'я. Здоров'я, терпіння і хай всі будуть щасливі. Да, дякую, Зоя. Скажіть, будь ласка, а якою справою ви займаєтеся? Розкажіть, будь ласка, де ви працюєте? Працюю в лікарні, допомагаю людям. Так, і це в Києві і в Василькові, чи тільки в Києві? Ні, в Києві. Тільки в Києві. Так. Тільки в Києві. Це швидка допомога, так, я розумію? Швидка допомога. І це яке відділення швидкої? Чи яке? Травматологія номер один. Травматологія номер один. Я рекомендую. Дякую. Краще туди не попадати, але знайте, що є серед українців такі люди, до яких попадаєш, то щастя отримуєш. Дякую. Да. Дякую вам, Зоя. Да, вам всіх благ. Я думаю, до нових зустрічей.